Він дуже бережно і з особливим трепетом бере до рук цього маленького кобзаря, привезеного батьком із німецького концтабору. Ця книжка видрукована в тому австрійському таборі Інгоштадт. Полоненці українці, які були в друкарні, збирали окремішні букви, літери і так далі, для того, щоб створити собі оте свято дотику до Шевченка. І вони видрукували цю книгу. У цю книжечку увійшли ті ж твори Тараса Шевченка, що й до першого видання його кобзаря. Є навіть такий же малюнок, відтворений у німецькому концтаборі полоненими українцями. Зміст книжечки передбачає і передмову, та на її місці порожні сторінки. Німці не дозволили той вступ, бо він надто, мабуть, був такий свій. А от самі сторіночки ви можете переглянути. Це 8 творів взято тих, які в первинному кобзарі були. І вони тут, на сторінках цього маленького кобзаря, який в моєму серці і в моєму домі знаходиться на центральних поличках. У батька було 2 реліквії, розповідає Олег Герман. Шлюбна фотографія і ось ця маленька книжечка. Він приїхав з німецького полону, він повернувся в село. Він приїхав в село, в якому побув буквально тиждень. І після цього його забрали в радянський табір. В той час вона залишилася вдома. Коли він приїхав вже звідти, він питав, чи є книжка. Є до сих пір. Книжку читають внуки.